Николаївна, я нічого не бачу. Горизонтально? Пускай буде так. Привіт, дорогі мої друзі! Ми йдемо домой пішочком. Транспорт мій на ремонті. Я думала, що я його до середи справлю. От. А виходить, що не справила. Надіюся, до п'ятниці отремонтують. Зараз всі закази. Отак на своєму 11-му тьоп-тьоп-тьоп. Не на своєму 11-му, а на своїх двох. На своїх двох. От я показую вам такий у нас тут пейзаж. Колорит, зелень, берег, річка. Ми живемо на підрічку, над річкою Южний Буг. Я зимою знімала відео, як я біжала бігом, теж був гололед. І теж я вам показувала оту вишку, оту трубу. Тут було все в снігу, була наша річка замерзла. Там у нас нічого не бачу в очках. Ага. Там у нас переправа працює, вища гідроелектростанції. Класно, птички співають, зелено. Там коровка пасеться. От. Коровка є. І якщо ви чуєте, птички співають. О, там фазан. Фазани там є. Ух, а ну щас. Там, ну, не видно буде його, ну. Ща. Біленька цяточка така. Я його тут на камері не можу піймати. Так, да, не видно там. Вот, ну він. Вот, єсть, да. Він видно. Вот, видно, прямо по центру фазан. Оце він кричить. Петушок фазан. Курочки, вони не такі, в них розцвітка. Куропачата. Там фазан. Бабка вже. А ну, закричи. Кульбабка. Мовчить. Ну, кульбаба, да, все вже цвіте, прекрасно, сьогодні жарко. І тут теж кульбаба. От тут. Красиво, весна, все пробудається, все цвіте, пахне, звісно. Який сьогодні число, доць? Ой, 25. 25 апреля, 18-й год. Дуже різка жара. От тут переходимо ми такий мостик, справа там тече роднічок. І от так. Він там наш мостик. Ну, взагалі там засорили його, закидали бутилками, грязю. І заросло камишом. А коли розрили оцей канал літ 6 назад і пустили, розчистили цей роднічок, і тут було стільки рязки, аж туди в річку він втікає. Цей бугор розчищали, я не знаю, чого розчищали. А, було, затопилися дома вище, вода становилась, і її спустили канал. І ми тоді тут рязку, боже, по цілому мішку збирали рязки і кормили качок. Муларди у нас качки були, от їх на рязки держали. От хто не знає, що таке корова, вон там є корова вдалі пасеться. Дивіть, доця, щось мені пишуть. Нова пошта, зробіть відправлення, а в чому щось мені прийшло. Так. А є люди, що ж не знають, що таке, а діти взагалі, це ж для дітей. Боже, це курчатко, воно для нього таке дике. Таке курчатко. Чути, ти моя спортсменочка. Дике курчатко в квартирах в городі живуть. Так що ми ж. Це моя доця Олечка Хитрук, моя миловар. Зробила в нас свій канал. Як зайчик називається? Поки написала Хитрук Ольга, але буде Хитрук Сап Студіо. Хитрук Сап Студіо. Так що можете підписуватися на її канал. Там будуть не тільки помилу. О, там дуже буде інтересний канал всесторонній. Дуже-дуже інтересний канал. Ну і от козочки. Тут люди держуть теж козочек. Як одна пише, що припинаєте коз, і вони наносять екологічний вред. От. І доноси пише в горісполком на людей, якщо вони виводять отак пасти козочок,
какая-то женщина, я не знаю, что за чудо женщина, пишет, что козы наносят экологический вред. И пишет, если я держу, хитручка, держу больше 30 курей, мои кури тоже наносят экологический так, вред мама, природе. Мама, по биологии мы учили, по-моему, 5 класс, это цикл. Цикл природний, він так і должен бути. Ми ще, як помню, корова, потім корова оправилася, там поживні речовини там для комариків, оті комарики, там червячки. Ну, видно, людина біологію не вчила. Червячки, і потім приносять пользу землі, тому що кислород проводять, потім, опять же, земля дає травичку, опять же, та коровка їсть цю травичку. І це ж школа, 5 клас, по-моєму, біологія. Як зараз помню, по картинку було. Цвіте сьогодні вітерок, утречком так тихо було. Та все цвіте, груші теж дуже рясно. Оберкоси, звісно, буду довго підряд роздавати не буде. Щось птички тут обично в березі, птички співають красиво. Ні, все одно бачите. Прекрасно. Да. Хто живе за городом або живе в місті, а потім на літо виїжджає за город. Прекрасно. Вот такая бурковка, так прямая бурковка, и по прямой бурковочке ехать, ехать аж туда до меня домой. Там побачим справа 11 магазин, и там недалеко Леночка живе. Да, ну обычно я-то за рулем, раз фур, та й дома. Ну от сегодня пройдемся так с дочкой. Ой, мне так тяжело це йти, мне сегодня два раза на почту надо. На два рази тільки що відправили перепелені яйця. І ще ж мені треба їхати домой. Тобто іти вже домой, по привички говорю. Іти домой, брати яйцо юрлаків і загорських. І теж опять відправляти. Звісно, я. От це барбаріс. Да, оце барбарісна смородина. А є. А то у мене був, як називається, смородина із. Йошта, то у мене йошта. А барбарісна смородина отак цвіте жовтеньким. Як вона називається? Сакура? Ну, наче сакура, але воно щось друге кустарник. Воно цвіте таке, як сакура. Цвітуще розово. Дуже красиво кустарнички. Стройки не прекращались ніколи. І долар три рази виріс. Був би долар рубль, був би долар 27. Но если человек хочет жить в хороших, красивых условиях, он будет себе делать такие условия. И не будет никаких отговорок. Да, и не будет никаких отговорок. Если он хочет себе удобства и красоту, он ее будет делать. Да, ну по этой аллеечке я ездила велосипедом. Дуже хорошо. 5,5 километров туда и 5,5 километров назад. Дуже хорошо. І говорю, що треба взятися за спортивний велосипед, їхати. Не знаю, як би мені це перепригнути на велосипед. Говорю сама собі, що треба, а не хочу, взагалі не хочу. Но треба сустави розробляти, кров розганяти, і взагалі спина. Велосипед – це спорт. Не асфальтує. Усадьба туди, 150 метрів від ворот до верху. Ось так, йдемо домой. Зелень, красота, птички, щебечуть, вишеньки цвітуть. Ну що, бачать люди тільки тебе. Ну давай. І покажемо мене. Давай тебе, тільки ти візьмеш. О, вже автобус додому. А ми пішочки. Тепер мама в кадрі. Тепер мама в кадрі, помінялась містами. Покажіть бідному. Бідному птицеводу. Помощь. Йдемо. Идем. Да, это как бы та камера, как она называется.
GoPro. Іде ж собі, воно не збивається. Хорошо, ну нічого. Фух, ну сьогодні жарко. І вчора жарко було, позавчора холодно. Так, зараз вже півтретього дня. Ми йдемо домой. А з утра у нас були закриті і курчатка. Курочки пущені, а ципиків я не пускала. Тому що була вчора гроза. Ой, таке було і чорне, і блискало, і вітер, і гриміло, і що? У нас обійшло, як обично, і в центрі все зляло. На асфальті я таксиста спрашую, що в нас, город мили? А він говорить, ні, був дощ. Ну, наш Богопіль сонячний завжди обходить стороною. Ну, скоро буде цвісти вже сирінь. Глянь, вже цвісти буде сирінь, обично, да, вона десь 5 мая, 3 мая цвіте. Сирень, уже буде цвісти. Буде вообще, вот так ідеш по алеечке, от розверни, подивись, яка алеечка зелененька. Так ідеш по алеечке, і ароматики пахнуть. Угу, да, тропинка. І пахнуть ароматики. Ми не тільки какашками пахнем, курячими. Да, сьогодні хороший день і вообще хороший день. Надо бути на позитиві, як би вам тяжело не було. Хоч у нас транспорт поламався, ну, мы ножками тёп-тёп, конечно, через весь город, на почту отправочки сделали, вот, и домой, вот, буквально 500 метров, уже будем дома. Ещё буквально минут 5, да. Всё хорошо, главное, чтобы не было войны. А то всё. Надо быть на позитиве. Да. То всё таке. Уходящее, приходящее. И бедный. Погода меняется. Вчора гриміло, які хмари були. Ми кролікам діли вакцину, так боялись, що світ. Та воно різко вечором затягнуло, хоча вчора була така сама жара, я йшла в платі, то дуже тяжело було. А на вечір я вже вийшла і в кофті, і в штанах, і в носках, і всьому, і було холодно. Ну, вже не пахне. Не пахне. Ну, скоро буде, а вже розпускається, в принципі. Ой, Ольга, вона так пахне. А вообще сирень є, так пахне. Більш чим вона простіша, не набита. А дай мені, я понюхаю. Якщо вона не набита, чим простіше, тим лучше пахне. Ой, клас, да. Тут тоже клас. Діти обично йдуть, обламують, несуть домой. І ми так делали, і діти мої так. Ну, сильно не носила. Дочка приносила мені такі букетики. Да, клас. А ну, встань ще раз сюди. Петух купурікає чийсь сусідський. Так, теж у людей там. Духи є, коробчики, птички співають. Так, йдемо. Спасибо вам, дорогі мої друзі, за компліменти. Спасибо, дівчатки і мальчики, що ви пишете, що Леночка хорошенька. Так, да, от така я во весь рост. Тоненька, ну нормальненька я. Мать двоїх дітей. Мать двоїх дітей, хоч я їм. І м'ясо їм, і випічку вертути, я все вкусненько. Хліб сипече. Ну, активний образ життя дозволяє бути ізящною дамою. Да. Ідемо. Ну, говориш, що да, совершенно вірно. Да. А далі така тропинка, а тут липа, по-моєму, да? Ні, не липа, а липа далі це кльон. Кльон, да. Ми, Ольга, зараз знімемо дорогу до нас, і потім одним буде хорошо, як говориться GPS, навігатор. Так, да, дуже вихитрючний двор. А другі можуть бути навязчиві приїжджати. Ну не забувайте, що у Лени овчарочки є. Да. Вон там можеш увеличити. Щас, туди вийдемо, може, да, магазин. Поплохо видно. Через трансформатор. Ти що там навіть не бачиш, тому що десь є двір. Ну, я зараз бачу, то трансформатор перекриває магазин. Ой, вишень буде в цьому году. Да, вишень буде. Та і в тому году вони були. Вишень. Я багато наморозила. Набагато наморозила. Щоб не було градусів. Цвіти у людей. Красиво. Тюльпани. Да, покажи тут. Тоже у хазяєчки. Тюльпанчики красиві, зелено тоже. Прекрасно. Да, везде зелено. Резко не води, потому що так тяжело дивитися. Та воно і так буде, потому що камера вона ж
не для активного образу телефонна камера. Це треба GoPro, там ти йдеш, а воно не скаче. Нема такого скачка. А в телефоні по-любому буде. Телефон він і в Африці телефон, звісно. Зараз там чуть ближче магазин. Знаєш, треба купити камеру, треба і підставку під телефон, щоб не шукати десяті руки. Бо і робити треба, і знімати треба, да. Ну, щоб наші зрителі хорошо дивились відео, хорошо їм було удобно. Да, бо колись був такий розговор, мама знімала на обичний кнопочний телефон Nokia, теж казали. Купіть другу камеру, купіть другий телефон. Плохо видно, плохо то, плохо все. Плохо видно, да, в сравнении з цим ще відео там. Ну, на все треба вложення. На все треба фінансові вложення. Обновлять, і треба корм теж в належащем виде держать, поддерживать. А вот і наш 11-й магазин. Фух, зараз тут дерево горіх. Я вже щось запихкалася, аж більше, чим ти, мабуть, говорю. Не видно тут каштан закреплює. Ну, в общем, отак вот. Красиво, ухожено, все чистенько, хоча тут і випивають, все, ну, чистенько, дуже красиво, чистенько возле магазина. Хозяєчка умниця, держи його в приличному виде. Да, вот так, дорогие друзья. А вот еще козенятка. Бабуленьки пасутся. Что, идем тудою? Не, чи тут уже? По аллейке. По аллейке там выйдем уже до нас. О, липа, ну липа, что не тянет. Ну, может, тут и закончим видео. Ну, вишня. Слегка, там, где наш барбарит. Козенятка, тут козочка черненька. Ой, ты так погналася. Быстро я. О, бджоли так. Добрий день. Клас. Бджоли жужжать, опиляють цвіточки, будуть вишеньки. Може вам і не чути. Ну, прям такий рій. Ой. Вишень багато, дуже багато вишень. Попід алейку. Всегда колись йдемо зі школи, голодні. Нарвали вишень. І їмо, мама кричить. Вони ж в пилюки, тут дорога. Ну, нічого. От там красні наші голуби на воротах. Живемо ми. Видно? Видно, видно. Там десь видно. Там буде ще красивіше в цьому году. Я вам обіцяла, буде стройка. Все, всіх любимо, цілуємо. Спасибо, що ви були з нами, поки ми дійшли домой. Да, до нових зустріч, до нових відео. Пока. Всім всього хорошого, хорошого вам дня. Всіх благ.